У Києві під час застілля жінка зарізала чоловіка. Сталося в одному з будинків на проспекті Перемоги. За попередню інформацію правоохоронців, обидвоє розпивали спиртні напої в квартирі. Під час цього між чоловіком і жінкою спалахнув конфлікт, під час якого панянка смертельно поранила опонента. Коли прибули медики, то їм лишалось лише констатувати смерть 47-річного чоловіка.